Вночі веб-камера поблизу аеропорту Луганська фіксує імовірно постріл. Саме в цей час на посадку йшов військово-транспортний літак Іл-76 Збройних сил України. За деякий час небо освітлює заграва. Підбитий терористами літак із 49 військовими на борту впав і вибухнув. Літака 9 членів екіпажу і 40 десантників 25-ї окремої Дніпропетровської військово-десантної бригади. Літак перевозив 3 одиниці техніки, спорядження і продовольство. На підльоті до аеропорту із засідки терористи влучили у нього з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Або поклик обирай. Є шляхи розрізнені і спільні від аеропорту в небокрай. Добре розуміти, що ми люди світлі і кохані для когось. Коли вибір, мов стрибок в нікуди, коли літо зайнялось. Хто зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хто зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Кожен ніби хрест несе. 49 їх було, мов видих, і країна, що понад усе. І слова, яких завжди замало, і якась нескошена любов і блакит, яка їх обіймала і журба. Кров. Хто зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хто зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх.
дотичній можна, ніби човен, що пливе. Але той, хто обирає вічність, той в обіймах вічності живе. І тому так невимовно гірко, і тому печаль, як дно ріки. Кожен з них палає, ніби зірка, кожен з них нам світить крізь віки. Хто зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашу. Ця війна там заубив себе, побачив аж до дна. Складай зброю нич. Невже тільки вона так хоче теплих світ?